Незламна країна. Інформаційний марафон продовжується на п'ятому каналі. Буду швиденько підключати до розмови наступну спікерку Ірина Геращенко, співголова фракції «Європейська солідарність» і членкиня Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики міжпарламентського співробітництва. Ірина, доброго вечора. Рада бачити. Я знаю, що сьогодні ви з колегами в Краматорську були, а так само були у Костянтинівці і в багатьох інших містечках, і привезли туди генератори. Для родин, які втратили після обстрілів майно і не мають електроенергії. Розкажіть більше про цей проєкт. Звідки генератори і хто, власне кажучи, туди поїхав? Дійсно, сьогодні ми відвідували Донеччину, бували в Краматорську, Слов'янську, в Лужківці. І, чесно кажучи, з важким серцем повертаємося до Києва. Я дуже добре пам'ятаю звільнення цих міст у 2014-2015 роках. І скільки сил, любові тоді держава вклала для того, щоб відновити школи, дитячі садочки, відновити фонтани, об'єкти інфраструктури, житлові будинки. Сьогодні в Дружківці, наприклад, зруйновані всі школи, дитячі садочки. Мова йде про 10 шкіл і деякі просто зруйновані так, що неможливо буде їх відновити, треба буде будувати нові. Так само в інших містах Донецького регіону пошкоджені більшість освітніх закладів, об'єктів інфраструктури. І очевидно, що всюди, де приходить «Руський мір», там ідуть руйнування, там ідуть проблеми. І, власне, при цьому багато родин, які евакуювалися на початку повномасштабного вторгнення, сьогодні повертаються, тому що говорять, що вони вірять в ЗСУ. Це дуже важливо, але так само дуже важливо, щоб держава підтримувала ці родини. І дійсно, з колегою Володимиром Марєвим ми завезли сьогодні більше 20 генераторів. Це від наших польських колег і друзів, які передали їх саме багатодітним родинам. От сьогодні ми зустрілися з сім'ями, де є 6 дітей, 6 дітей, 12 дітей. І очевидно, що цим родинам потрібно там і готувати, і дбати за дітьми, і тому генератори сприймаються, так, знаєте, як дуже актуальна річ. Але надзвичайно також емоційними були наші зустрічі з військовими. Ну, наприклад, в Слов'янську нам допомагали грузити генератори випадкові знайомі, військові, які приїхали з Бахмута для того, щоб просто прийняти душ, тому що в Бахмуті це сьогодні нереально, і от вони на таку маленьку там кількагодинну ротацію приїжджають в навколишні там населені пункти, щоб просто прийняти душ. Це важливо усвідомлювати, в яких умовах сьогодні наші захисники борються за Україну. Яка жертовність і звитяга от щодня демонструється нашу армію. І ці військові, коли побачили, що ми там вантажимо генератори, кинулися допомагати з великою такою радістю, сказали, що їм, ну знаєте, захистити країну – це допомогти грузити генератори для багатодітних родин. Ми спілкувалися з військовими, які мають велике, знаєте, там бажання, безумовно, робити все для перемоги. В той же час, очевидно, озвучували вони проблеми. І важливо сказати, що військові очікують, що Верховна Рада України поверне, наприклад, виплати. Тим воїнам на першій лінії фронту дійсно є виплати 100 тисяч, але далі обурені наші військові, що знімаються 30 тисяч доплати, і тому їх важливо повернути. Ну і з такого позитиву ми зараз от вже приїхали до Харкова, і знаєте, харків'яни дуже так натхненно сприймають те, що вперше після повномасштабного вторгнення от кілька днів зараз є світло. Ліхтарі на вулицях світяться, і це дає там людям такий великий дуже оптимізм, і звичайно всі прагнуть якнайшвидшої перемоги. Хоча безпекова ситуація в Харкові і на Донбасі деградує. Я знаю, що ви були в Краматорську, а 14 березня, фактично за день до візиту, місто було обстріляне, от, і було зруйновано будинок, і, власне кажучи, люди були поранені, вони в лікарні. Чи були ви біля того будинку, що там зараз відбувається, яка допомога людям потрібна? Ви знаєте, цей будинок знаходиться буквально в 100 метрах від офісу Європейської солідарності. Звичайно, ми відвідали цей будинок. Гнітюче враження, триповерховий житловий будинок, просто
ціле парадне там зруйноване, і ми бачили, як люди то розгрібаються залишки там цілого свого життя, складають там певні речі, розбирають ці завали. Жахливо абсолютно, звичайно, дивитися, коли Росія воює з цивільними об'єктами. І люди сказали, що, ну, в першу чергу вони переживають за те, де будуть зараз жити, тому що влада там запропонувала, або родичі їх взяли до себе, або там гуртожитки. Але очевидно, що питання житла, воно стоїть гостро не тільки для жителів Краматорська, які втратили своє майно і будинки, і квартири, а так само там і для Харкова, для інших міст, де є великі дуже руйнації житлового фонду. І очевидно, що коли ти от спостерігаєш за всіми цими жахіттями, ще більше є усвідомлення, що ми маємо зробити все для створення спеціального міжнародного трибуналу для притягнення Росії і її влади до відповідальності за злочин агресії, за геноцид проти українців і інші воєнні злочини, ну, які ми сьогодні спостерігаємо, в тому числі і в Краматорську. Сьогодні ми в ефірі обговорюємо законопроект 4210, і, власне кажучи, певні пункти цього законопроекту, вони, чесно кажучи, вражають. Я не знаю, чи ви через відрядження встигли ознайомитися з ним. Я просто хочу звернути увагу. Я знаю, ви знаєте, от якщо влада думає, і автори цього законопроекту, що через єдиний марафон, де все добре і не говорять про певні речі, військові не знають те певні деталі, чим живе Київ, це не так. Тому що, наприклад, сьогодні воїни і в Слов'янську, і в Краматорську, в Дружківці, з ким ми бачилися, всі вони, ну, сказали, що, вибачте, роблять все на своєму фронті для того, щоб захистити Україну. І не розуміють, чому в них то зарплати забирають, то право голосу збирається забрати, то право, ну, виступати, говорити. Мені здається, що і так сьогодні наші військові демонструють максимальну єдність, згуртованість і делікатність, не обговорюючи, ну, дуже багато кричущих питань, так само, як і політики, державні діячі, опозиції, усвідомлюючи, що наша головна сьогодні мета спільна – це перемога. Але в той же час, безумовно, ми не дозволимо нікому зневажати військових і заборонити їм, ну, називати речі своїми іменами. До речі, от зараз іде у вас кадри, ми бачимо фронтових місць і робота дронів. От дуже багато запитань до українських там політиків від військових саме щодо забезпечення дронами. Військові розповідають, що сьогодні в тому ж Бахмуті вагнерівці, які там просто пачками все нові і нові туди заходять, це достатньо підготовлена сьогодні банда. Це вже не зеки, як іноді там теж малюють, тому що зеків утилізували Збройні Сили України, вже поставляють туди вагнерівців, ну, регулярних, там, які воювали до того там в інших конфліктах і таке інше. І вони достатньо добре сьогодні екіпіровані, в тому числі безпілотними апаратами. Тому нам потрібно тут мати їх ще більше. І очевидно, коли в наших партнерів і союзників ми в першу чергу просимо важку техніку, необхідну для оборони і контрнаступу, коли ми говоримо з нашими партнерами про ракети, про танки, про снаряди, то дронами точно держава має забезпечити наші збройні сили, а не тільки волонтери, і то іноді з такими припонами їх завозять. Тому знову-таки будемо про це говорити з керівництвом Міністерства оборони і уряду. Те, що затикають рота військовим, не дають їм виступати, коментувати події, робити політичні оцінки, я так розумію, навіть обиратися, поки вони на службі в Збройних силах України. Це все пункти цього законопроекту, який ми зараз обговорюємо. Мене вражає підвищення ролі Верховної Ради України у затвердженні кандидатур офіцерів на призначення на найвищі посади в ЗСУ. Ви знаєте, я виступаю послідовно за посилення контролюючої ролі парламенту, тому що сьогодні ми бачимо, що у нас, в принципі, існує один центр влади, а знівельовується взагалі і знецінюється робота парламенту, який там зводиться до ролі кнопкодавів. І то закони іноді, які там пишуться теж в інших інститутах, приміщеннях, які часто мене більшість голосуючи навіть не читає. Це ненормально. Нам потрібно посилювати контролюючу роль парламенту, в першу чергу, для
для контролю, наприклад, за використанням бюджету, за те, щоб у нас не було корупційних закупівель в сфері безпеки і оборони. Да? От зараз уряд озвучив, наприклад, що збираються підняти там видатки бюджету за рахунок зовнішніх запозичень і 60 мільярдів податків. Мені здається, ці цифри нереалістичними. З чого ще будуть брати податки? Тому дуже важливо, щоб от тут парламент мав ці контролюючі функції, мав дискусію з урядом відносно того, про що йдеться. Да? Але в той же час перебирати функції на себе військового керівництва – це, як мені здається, перебор. Це перша історія. Друга, наприклад, наша політична сила. У нас більше 3000 наших депутатів всіх рівнів, вони воюють в Збройних силах України, в силах тероборони, і ми нікому не дамо їх зневажати і ображати. Вони гідно представляють Україну, вони гідно воюють і вони гідно представляють нашу команду в органах влади. Очевидно, що так само вони і продовжують свою депутатську діяльність. І військовий стан, вірніше воєнний стан, це не привід вводити в країні диктатуру, тому я не вірю, що ці поправки можуть пройти. Що робити з інформаційною політикою? Я так м'яко буду питати про це, тому що от є інформація, що 1+1 відбілює Дубінського. 11 матеріалів показали, як він займається благодійною діяльністю на користь України за останній час. От ми розуміємо причину наслідкові зв'язки, хто власник каналу і чому це відбувається. Я хочу звернутися, от як до людини, яка в комітеті зовнішньої політики. Чому міжнародні партнери, посли Великої Сімки не вказують нашій владі, що інформаційна політика не може бути такою, якою вона зараз є? Вона не може бути однобокою, вона не може бути необ'єктивною, вона не може бути уже переможною, коли, на жаль, перемоги ще немає? По-перше, наших міжнародних партнерів безумовно турбують хід певних реформ в Україні і антидемократичні процеси. В той же час і наші друзі, партнери, так само, як і українська державницька опозиція, проєвропейська, до якої належить Європейська солідарність, усвідомлює, що сьогодні потрібно зосередитися в першу чергу на збройній підтримці нашої армії, на оборонному секторі. І от наші партнери не офіційно посилають дуже серйозні сигнали влади щодо необхідності повернути в ефір закриті телеканали, зокрема «П'ятий», «Прямий», «Еспресо», щодо неправильності політичної цензури. І, вибачте, навіть останні заяви Великої Сімки, де говориться про необхідність політичного плюралізму, тож мова йде саме про неприпустимість політичної цензури. Але в той же час наші партнери от в багатьох розмовах з нами говорять, що жодна країна не переживала за останні 80 років такої трагедії, такого катарсису, який зараз переживає Україна. І ніхто не знає, як тут правильно будувати от інформаційну політику для того, щоб не зашкодити сектору безпеки, щоб було таке якби самообмеження, і можливо, тут все-таки певні дії є правильні. Я думаю, що насправді наші партнери найбільше бояться того, щоб от не пішло тут у нас вразну, знаєте, там внутрішня політика. І в той же час я не вважаю, що будуючи і захищаючи європейські цінності на фронті, ми можемо собі дозволити зневажати їх в тилу. Тому ми маємо все робити для того, щоб Україна розвивалася як демократична держава. Дякую, щиро дякую, Ірино, що включилися. Так, спасибі. Дякую. Ірина Гращенко була з нами на зв'язку, співголова фракції «Європейська солідарність». Я нагадаю, що сьогодні народні депутати з цієї фракції поїхали на Донеччину, повезли генератори і, власне, були в тих містах і в тих точках, які ще вчора обстрілювалися. На власні очі бачили ті руйнування. От, і, ну, катарсис, який переживає наша країна, як сказала Ірина, жодна країна за останні 80 років не переживала. Ми повинні усвідомлювати, що ми живемо в складний час, час надважливих змін для нас, і важливо нам перемогти і не втратити країну, тому що ті прояви, які зараз з'являються по відношенню до України, я маю на увазі і ворога Росію, і реваншистські такі от настрої всередині країни, вони є досить загрозливим. Я вже не кажу про боротьбу з корупцією і всі інші реформи, які треба проводити. Реформи під час війни – це ще одна велика тема, яку ми хочемо підняти і зрозуміти на експертному рівні, чи
власне кажучи, можливо зараз це робити, і наскільки нинішня владна команда має потенціал проводити реформи під час війни, і яку країну, за приклад, брати.